Фармадол – таблетки від головного болю. Ви знаєте, я, мабуть, от згадую, я ніде таких не їв. Мабуть, робить такими смачними. В першу чергу, це праця фермерська, людські руки і сонце. Сонце і земля. Всі ці компліменти лунають в адресу херсонських кавунів, які без перебільшення вже стали брендом. Я завжди, коли їхав в Крим до друзів у Керч, я кожен раз заїжджав на господарство, і мене господар брав машину, віз на своє поле і показував свої кавуни. Кожен ранок він не снідає, він спочатку на поле там іде, потім вже все решта робить. Цей господар – друг, а нині і партнер Михайла. Родом з Херсонщини, він більше 30 років займається фермерством. І для нього це вже стиль життя, а не бізнес. Я розумів, що захоплена територія там, де він живе. Я знаю, що це на лівому березі Дніпра. Він мені говорив, виїхали орки на поле, ракети над господарством літають постійно. Тому фермер прийняв рішення виїжджати з Херсонщини. Та на новому місці не зміг без полів та улюбленої справи. Мій колега, мій друг сказав, так, шукай землю, треба щось робити. Я запитав, ну а що? Що будемо садити? Якщо? Звичайно, кавуни. Якщо я фермер з Херсонщини, то, звичайно, повинні бути херсонські кавуни. Так розпочався великий експеримент. Для нього партнери спочатку шукали техніку і випадково познайомились з власницею грибової ферми на Київщині. Ми говорили за трактор, чи можна взяти в них, щоб вибрати. А вона говорить, а чого ви не хочете в нас посадити кавуни? Ми так один на одного подивилися, а чому і ні? А давайте спробуємо. Вона говорить, от у нас є поле. Воно підготовлене, воно удобрено. 16 травня друзі-фермери засіяли 4 з гаком гектари кавунами, які отримали київську прописку. Це маленька така зав'язь. Але ну, по правилам, десь, щоб був нормальний кавун, це десь 2 кавуни на одному, бо рослина більше має не потягнути. Це вже ну, кавунчик. А це хлопчик чи дівчинка? Мені ще дуже важко визначити. Кавуни добряче обжилися, але ці смугасті херсонці досить вибагливі, і з ними треба ще понянчитись. Все треба вручну, кожен бур'янчик там вимити, попсапати. Ми 2 рази зробили прополку і приїхали з моїм партнером. Він каже, їх ще трошки треба вичухати, і ще їх трошки треба погладити, щоб пройти ще разочок. Ну, у нас тут 124 рядки. Звичайно, клімат міняється. І вчені наші говорять те, що ця зона ризикового землеробства, яка була, говорила за Херсонщину, і там багато сонця, вона, звичайно, збігається на північ. Тому сподіваються, що тепла та сонця вистачить і на Київщині, щоб смугасті виросли великими та солодкими. В середньому десь можна реалізувати гривень по 10 за в оптовому. Але яка ціна буде вже на кінцевому? Логістика, продаж, по скільки люди зможуть купляти? Однозначно, з кого небудь дешевші, чим турецькі, які продають. Ну, я думаю, що повинні бути смачніші. Бо де б вони не росли, все одно залишаються херсонськими, адже вирощені фермерами з любов'ю за технологію, напрацьованою роками. Фермери розуміють, що треба якось компенсувати те, що у нас орки забрали, і що ми не можемо отримати херсонські, то треба на Київщині мати херсонські кавуни. 50 тонн кавунів з гектара – саме на такий врожай чекають фермери вже в кінці серпня. Щоб попри все і в цьому сезоні подарувати смакоту усім любителям кавунів. Якщо буде все нормально, буде солодкий, хороший кавун – саме головне ж. Солодкий буде, настоящий херсонський, то будемо робити далі.